А треба було переходити таки по зебрі. Гіркий досвід, особливо для чоловіка. Зазвичай тут, якщо потіснитися, то і троє влізуть, але то панна Мерсі. Тримайте дистанцію. Проїзд візочками на дитячий майданчик закрито. Він так собі вирішив і все. Гайда, газони тлумити. При святі без машини до церкви ну ніяк. Парафіяни приїхали батьку святити. Святе діло. На Леонтовича є одна шпарина. Для пішоходів переоблік. Парковка з 10 і до 14. Мазда 3 і 3 в одному. Метр від тротуару на самому перехресті та ще й на пішохідному переході гепнувся. З найнаших. І знову підземний паркінг, і знову псевдоінваліди. Цього разу у німецькому Потсдамі автохама з українською реєстрацією видно здалеку. Як не повздовж, то хоч поперек. Майстер своєї справи. Хоч деревця не постраждали, і на тому подякували. І ніч стоїть, і день стоїть на травичці наш олень. Народна творчість! Як іще дохідливо пояснювати, що перед брамою не варто паркуватись? Цього разу цидулка для паркуна у зрозумілій формі. Може, хоч пам'ять має фотографічну? Постіть і обговорюйте своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Рагулайф. Ви знімаєте, ми показуємо.